голова Радикальної партії України Олег Валерійович Ляшко. Крізь дорожні терни до партійного активу Олег Ляшко завітав до Здрабова. Зауважив, буквально відчув на собі кожну вибоїну на автошляху. Кажу, я на своїй задниці відчув те, що ви відчуваєте, як труси по цій дорозі. Не гаючи часу, народний обранець береться вирішувати дорожні питання прямо на місці. Де мій телефон? Дайте мій телефон. Лідер радикалів привселюдно спілкується з головою обласної адміністрації. Той переповів про ремонтні перспективи доріг, про те, що до очищення автошляхів дав обіцянку розібратися. Я задав вам чітке питання. Коли почнеться ремонт дороги до Драбова? Ці дороги мають підтримку області, незалежно від їх класу і залежності від рівня підпорядкування, розпочнуть роботи в квітні. У квітні місяці якого року? 19-го. Натомість начальник автодору запевнив, техніка вже працює на Драбовщині та чистить сніг. Ви кого хочете обманути, мене чи себе? Я їхав із Золотоноші, із Кременчуга через Золотоношу. Я не бачив ні одного трактора, ні однієї машини, ніякого посипочного матеріалу. Начищені та неремонтовані дороги є наслідком безкарності чиновників автодору, переконаний Олег Ляшко. Але дорожні проблеми, каже, не єдині у нашій державі. До мене приходить чоловік-пенсіонер, підняли йому пенсію з 1 грудня на 48 копійок. Тому 4 рублі вам повезло, ось людині 48 копійок підняли. І попросив цей чоловік мене, щоб я оці 48 копійок пенсії віддав тому, хто йому підняв. Народний обранець запевняє, знає, як змінити життя українців на краще в усіх аспектах – від зарплат та пенсії до комунальних платежів. Я скасую рішення уряду про підвищення цін на газ, для того, щоб встановити справедливу ціну на газ. І газ буде йти на потреби ЖКХ виключно український, а не імпортний. Поза тим, Олег Ляшко завітав до Драбова, аби особисто привітати та вручити почесні грамоти переможцям виборів громади, та побажав переможцям пам'ятати про людей та свої обіцянки. Подякую Ляшка, нагороджується депутат Михайлівської сільської ОТГ Батечко Ніна Олексіївна. Також народний обранець у тісному колі мешканців селища обговорив питання, що турбує драбівчан найбільше. Дорогою з Драбова політик таки зустрів снігоочисну техніку. Телефоном подякував губернатору за швидку реакцію. Проте наголосив, чиновники облавтодору мають чистити автошляхи не після прочухана, а за покликом власної совісті та посадових обов'язків. Ремонт доріг – це мій пріоритет. Свої зарплати повинні відпрацьовувати, а не дурити людей, і що по таких дорогах ні швидка не проїде, ні хліб не привезуть, ні шкільний автобус не доїде.